В нашій студії Вікторія Кулікова, бібліотекар Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Доброго ранку. Отже, поговоримо сьогодні про заходи, які вже готуються для миколаївців. І у кожного із вас, дорогі друзі, є можливість взяти в них участь. А перше, що це буде відбуватися вже сьогодні? Так, сьогодні наш перший захід відбудеться, він о 16:00. Сьогодні буде відкриття першої фотовиставки учасників міжнародного фотофестивалю «Миколаїв сучасний, Миколаїв історичний». Що це взагалі була за фотовиставка? Хто брав участь у ній? Ну, у ній брали участь миколаївські фотографи, любителі, аматори, тобто всі ті, хто любить наше місто, хто хотів висвітлити його красу, показати людей, які живуть у цьому місті, тобто історії, які відбуваються в ньому. О котрій годині сьогодні буде початок? Сьогодні о 16:00. О 16:00 в Центральній міській бібліотеці. Це Потьомкінська, 143. Так. Тому, друзі, приходьте сьогодні для того, щоб подивитися. Я так розумію, що окрім того, що буде виставка, ще буде невеличкий конкурс серед цих учасників. Так, буде нагородження саме переможців, тому що сам конкурс проходив у минулому році, минулого літа. А сьогодні саме буде нагородження, буде експертне журі. Тобто буде цікаво, буде насичена програма, дуже будуть ці учасники. Це організатором цієї, відповідно, і фото, скажімо так, фотозустрічі фотографів, ну і, звичайно ж, сьогоднішньої виставки, саме бібліотека чи хтось ще ваші партнери? Ну, взагалі, організатором був Анатолій Спиця, він взагалі сам донечанин, фотограф, блогер, який зараз живе в Одесі, і саме тому цікаво, що він так любить наше місто, так їм захоплюється, що вирішив влаштувати саме такий конкурс в нашому місті. Його підтримали також представники влади та громадські організації нашого міста. І тому буде цікаво. Отож, сьогодні, дорогі друзі, о 16 годині завітайте до Центральної міської бібліотеки. Це Потьомкінська, 143А. Нагадую ще раз, для того, щоб переглянути роботи миколаївських фотографів, аматорів і професіоналів. Ну і, звичайно, рухаємося до наступного заходу. Що це за захід? Присвячений він же, я так розумію, 1 квітня. Так, завтра в нас 1 квітня, і ми вирішили внести цей день не лише гумор, а й трохи понавчатися, поспілкуватися цікаво. До нас завтра прийде координатор міжнародного фотофестивалю «Одеса Батумі Фото Дейс» Віра Грузова. Наша завтрашня зустріч буде розділена на дві частини. Перше, це в нас буде такий невеличкий паблік-ток. Віра буде розповідати нам про те, як потрапити на цей фестиваль, як можна послухати лекції, взяти участь у майстер-класах. Тобто це все безкоштовно буде, але в Одесі. Це буде 19-23 квітня. А друга частина нашої зустрічі – це буде невеличкий фотопоказ азійських та українських митців. Тобто це ті роботи, які виставлялися на експозиції у минулому році. Тобто це також найкращі роботи, які відібрали куратори у минулому році. Буде дуже цікаво. Тобто Центральна міська бібліотека ні в п'ятницю, ні в суботу відпочивати не буде? Ні, ми не відпочиваємо, ми влаштували такий невеличкий фото-вікенд для всіх любителів мистецтва та творчої інтелігенції міста. Отож, друзі, приходьте, чекають абсолютно усіх. Невеличкий анонс вже зробили, ну а звичайно ж більше, ви побачите, вже прийшовши на місце зустрічі, яку змінити не можна. А стосовно 1 квітня, скажу, що це о 15 годині буде початок, а якщо сьогодні, вже плануйте свій час о 16, ти бачиш, що сьогодні п'ятниця, скорочений робочий день. Звичайно. Можете о 16 вже завітати до бібліотеки для того, щоб переглянути роботи миколаївських фотохудожників. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я розумію, що це не останні будуть анонси в нашій студії, тому що бібліотека живе активним життям. Я нагадую ще раз, що сьогодні спілкувалися із бібліотекарем Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Вікторією Куліковою.